А ось випускники Коберського ліцею номер 11 підготували подарунок для наших воїнів на передовій. Про це розповів священик Свято-Благовіщенського собору Михайло Левочко. За його словами, військовим передадуть 2 сонячні панелі, 2 павербанки, 2 тисячі гривень та прапор України, де молодь залишила щирі побажання для наших захисників. До доброї справи долучилися працівники швейної фабрики, які пошили розгрузки і плотоноски. Дай Бог здоров'я нашим воїнам, ну і швидкої перемоги над ворогом. Слава Україні!